спілкуємося з головою Івано-Франківської територіальної громади. Вітаю, Руслан Романович. Вітаю, слава Україні. Героям слави. Спасибі, що ми разом, що можемо спілкуватися з нашими телеглядачами. Я думаю, у них за тиждень, який минає надзвичайно швидко, назбиралося яких запитань. Тож є телефони на ваших екранах, будь ласка, телефонуйте. Якщо виникатимуть якісь питання, телефонуйте, спілкуйтеся з нами, і міський голова дасть відповідь. Руслане Романовичу, чим відзначився цей тиждень? І якщо можна, розкажіть все-таки про цю допомогу для поранених бійців, тому що людям важливо знати, ми будемо повторюватися десятки разів, але це важливо. Чим цей тиждень? Це робота, робота на перемогу, тому що не забуваємо, волонтеримо, допомагаємо військовим. Наш логістичний центр працює, доставив чергові посилки в п'ятницю-суботу. Та зараз збираємо знов на Донецький напрямок Запорізький допомогу до наступної п'ятниці, до 16-ї години збираємо. Тобто від п'ятниці до п'ятниці? Фактично так. Тобто ми збираємо, відвозимо, знову збираємо. За вихідні відвезли, знову приїхали. Постійний такий процес, це ж треба заправити, треба волонтери, щоб люди поїхали, відпочили. Тобто ви ж всі повинні розуміти, що це достатньо така складна праця. Але я вдячний, тому що кількість посилок збільшується, і це найважливе. Тому що ми розуміємо, кількість волонтерської допомоги з Європи зменшується, і дуже важливо, щоб допомогти. Хтось має брата, хтось має родича, хтось має колегу по роботі, хтось має знайомого, хтось має сусіда, який по сусідству живе. І передати щось там смачненьке, щось таке потрібне. Зараз дуже потрібно дощовики, дуже потрібно гумаки, дуже потрібно взуття. Таке, яке не промокає. Не промокає. Тобто ті речі, які зараз їх дуже потрібні, тому що зараз осінь, почнеться опади. Тому це дуже важливо, щоб ця допомога не зменшувалася, а навпаки зростала. Навпаки, щоб ми допомагали. Тому що йде діло до зими, а взимку це зовсім по-іншому. І буде достатньо складно. Це фактично буде перша така повноцінна зима, яка потребуватиме великої допомоги. Очевидно, що виникне проблема із теплим одягом. Однозначно, і бушлати, і багато матеріалу, і багато інших речей. Тому це великі виклики. Тому це волонтерство, воно не зупиняється. Ми допомагаємо щодня, щось допомагаємо для наших військових, для різних частин. Тому що франківці сьогодні розкидані. Мені здається, що немає жодної частини в Україні, де немає Івано-Франківська, де немає наших хлопців. Тому це і тероборона, і Національна гвардія, і спецпідрозділи правоохоронних органів, які беруть участь у боях, і добровольчі батальйони, і звісно, це всі бригади і батальйони Збройних сил України. Тобто, тому ми повинні сьогодні говорити, що насправді велика кількість франківців. По моїх оцінках останніх, в те, що ми маємо дані, понад 8 тисяч франківців сьогодні є з нашої громади, є в франківської громади. А якщо взяти область, помножте ще на певну кількість. Тобто це велика кількість. Цю роботу, яку ви проводите з цими доставками продуктів, доставками цих посилок, мені просто пригадалося, як у 87-му році я служив в армії, і коли з дому приходила якась посилка, коли ти йшов, отримував її на пошті, яке це було щастя, це було настільки приємно. І я просто собі уявляю, що дійсно нашим хлопцям, якщо з дому прийде якась така вісточка, тому що спілкуватися вони ж то спілкуються по гаджетах, але коли прийде приємно, коли щось при цей те, що люди люблять, і особливо батьки, вони ж відправляють те, що крім того, ми завжди, коли є посилки, ми ще завжди волонтерську нашу допомогу передаємо. І тобто людина ще отримує те, що додаткові якісь такі речі. Тобто ми не тільки, знаєте, як передаємо посилки, ми ще догружаємо. Тобто, умовно кажучи, очевидно, і для всієї частини ми догружаємо. Тобто, щоб воно десь якось виглядало. Тому це колосальна робота. Дякую спілці наших волонтерів Прикарпаття, зокрема голові Ігору Лукінєву, за те, що у нас є така хороша співпраця, і ми знайшли можливості. Ми заправляємо машини, ми десь допомагаємо там запчастини
цей. А з їхнього боку це волонтери, які цю роблять важливу роботу. Тому Руслан Романович, оскільки ми цю тему розпочали на самому початку нашого ефіру, я не можу не виконати вказівки і прохання людей, які вчора зі мною зустрілися тут у студії, тобто військових, які принесли от цю одну грамоту і від Збройних сил України подяку і грамоту. Я її мушу зачитати, тому що це важливі речі. Міському голові міста Івано-Франківськ Марцинкові Руслану Романовичу від імені всього особового складу військової частини А-40-62 щиро вам вдячні за надану безоплатну благодійну допомогу для військової частини А-40-62. Допомога таких щирих та ініціативних людей, як ви, дійсно сприяє нашій спільній меті та наближає до перемоги. Вдячні за патріотизм, допомогу, співпрацю, підтримку військовослужбовців під час військової агресії Російської Федерації проти України. Ваша ініціатива – це величезний внесок та надзвичайна підтримка Збройних сил України. Дякую за вашу свідому громадянську позицію в питанні захисту державного суверенітету та територіальної цінності України, цілісності України. Бажаємо вам міцного здоров'я та успіхів у подальших діях на благо України. Слава Україні! Командир військової частини Богдан Гарнага. Це вам грамота. Дякую, дякую. Так, і така ж є, з таким приблизним текстом є подяка, давайте все-таки зачитаємо, міському голові Марцинкові Руслану Романовичу, шановний Руслану Романовичу, від себе, від імені особового складу окремого стрілецького батальйону номер 45 ЗСУ України висловлюємо вам щиру вдячність за надану благодійну допомогу. Ваша робота – це величезний внесок та надзвичайна підтримка Збройних сил України. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони мов маяки, які у цю темну пору освітлюють шлях до боротьби за вільне життя усіх українців, дарують надію та віру в нашу спільну безумовну перемогу. Упевнений, що ваш приклад показовий і для інших благодійників. Надаючи допомогу в цей нелегкий час, ви підіймаєте бойовий дух наших захисників та захисниць. Разом ми переможемо ворога. Дякую за вашу свідому громадянську позицію з питань захисту державного суверенітету та територіальної цінності, цілісності України. Бажаю вам міцного здоров'я та успіхів у подальших діяннях на благо України. Знову ж таки, Богдан Гарнага. Сказали потиснути руку перед тим, як вітати. Дякую. Спасибі за працю. Дякую за... Ну, першу, ми дякуємо Збройним силам України. Все решта, це так, якби приємно отримати подяки, але основне – це підтримувати, не забувати, що кожного дня нам потрібно робити все, щоб для наші військові відчували підтримку. І все, що в наших силах. Це, і все, що це в наших силах. Так. Спасибі. Руслане Романовичу, давайте все-таки до допомоги пораненим. Ще раз нагадаємо, де можна... Ми нагадуємо, що сьогодні діє міська програма, та це де по 10 тисяч гривень ми даємо пораненому бійцю. Можна цю допомогу ще оформляти в третій школі зараз і всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська. Тобто потрібно відповідні документи. Документи дуже прості, це паспорт, ідентифікаційний код, виписка з тої лікарні, де ви лікувалися, чи госпіталя, тому що деякі хлопці лікуються в госпіталі, деякі у цивільних лікарнях, по-різному є ситуація, ну і також довідка про те, що ви проходите військову службу і це поранення отримали внаслідок військових дій. Тому ці документи, сьогодні, наприклад, ми в черговий 19 поранених наших хлопців виділили допомоги, так щотижня ми виділяємо. В середньому, я дивлюся, від 15 до 25 осіб щотижня отримує. Ну, бо ми розуміємо, що деякі хлопці, наприклад, я знаю, там перебувають в Дніпрі, Вінниці, Франківські, інші, поки папері, документи, тому, але окрім державної допомоги, які обіцяють по 100 тисяч за поранення, та держава пообіцяла, все-таки ця допомога, вона є дуже важлива. Ну і діти військовослужбовців теж, ми щотижня десь в середньому 30-40 діток військовослужбовців отримують допомогу до дня народження від міста Івано-Франківська. Ну і дійсно найбільша така допомога йде родинам загиблих учасників бойових дій. Родин кількість збільшується, у нас також переїжджають родини загиблих героїв зі сходу нашої держави. Який вимушено переселення. Внутрішньо переміщені особи, вони стають тут на облік і починають, ну, якби тут мешкати, жити. І ми розуміємо, чому, тому що, особливо, якщо це стосується там
окупованих територій або близьких до окупації територій, ну зрозуміло. Але цим людям теж надається та допомога. Так, надається допомога, ми виплачуємо, реєструємо. Якщо офіційно зареєструвалися як внутрішньо переміщена особа Івано-Франківська, відповідно всі пільги йдуть. Окрім тих пільг, які є державними, це є щомісячна доплата, це є допомоги, тобто ми одноразово 100 тисяч гривень даємо допомогу таким рідним. Ну, докладаємо зусилля, щоб зараз допомогти. Також є декілька родин, які добровольців, які загинули в місті, в нашій області, де добиваємося теж, щоб отримали, ми місцево виплатили, але щоб вони отримали державну виплату, тому що багато хлопців не питалися, які будуть пільги, чи там які так, будуть, якщо в разі йшли там добровільні частини, добровольці, і, на жаль, багато хто і загинув. І сьогодні не можуть претендувати, бо вони були там в ДФТГ Києва. Але це несправедливо. Це несправедливо, і тому сьогодні там і Оксана Савчук зареєструвала закони. Десь є розуміння того, що це треба вирішити питання, і не може бути, якщо людина пішла, захищала батьківщину і немає значення, в якому статусі. І тоді в той момент, вибачте, дуже важливо, щоб були хлопці, тобто так. Особливо це перші дні під Києвом. Ніхто не дивився на це тоді. Перепрошую, зброю роздавали з воєнкоматів по паспорту, і по цьому ніхто не питався. Якщо людина пішла з почуттів і, умовно кажучи, загинула в цьому, чому вона не може сьогодні отримати ту чи іншу компенсацію? Тому що в той момент дуже потрібно було дати відсіч, і тому в цьому напрямку теж працюємо. Але в нас от діють програми місцеві, які ми пробуємо допомагати. Слава Романовичу, ви пригадуєте, минулого четверга до нас телефонувала пані з Рогатинського району, яка запитувала, чому немає в області таких допомог. Чи от я буду мати завтра можливість все-таки спілкуватися з головою адміністрації військової, але мені здається, що все-таки це відомство обласної ради. Чи не можна встановити якусь таку допомогу? Перше, можуть громади це робити. Першим ділом громади, перше так. Діло місцеве. Друге, це може робити обласна рада з військовою адміністрацією. Вони формують бюджет. Адже ситуація така, у нас обласна, державна чи військово-цивільна адміністрація, все рівно бюджет затверджує в обласній раді. Так. Вона може запропонувати, дати пропозицію, що давайте ми, наприклад, таким родинам ще обласну доплату чи обласну якесь таке. Бо в різних районах області теж дуже багато людей є, які в такій самій ситуації. Очевидно, що це було би справедливо і було би правильно, напевно. Був би одинаковий підхід. В чому є сьогодні проблема? Чому, наприклад, ми там пораненим видаємо чи іншим? Ми бачимо, що є великі затримки, є велика бюрократія, так, є що велика... гроші не приходять швидко, вони потрібні. Тобто є оці моменти, так. І тому ми вирішили, ми більш мобільніші, можемо ці кошти, наприклад, родини загиблих. Проходять там, може, вже в деяких родинах там і 4 місяці, і 5 пройшло від моменту загибелі, а ще державних коштів немає. Та? А тут людина вже отримала якусь невелику компенсацію, хай 100 тисяч, і щомісячну доплату, та? І вже щось може якісь такі, бодай би, якісь речі такі самі найважливіші закрити. Звісно, що там матеріальна допомога, яка держава дає, вона значно більша, але значно... Але це є, такі швидка допомога, будемо говорити. Так. Тобто, тому що миттєво це видали, там, наприклад, для нас це дуже важливо. Плюс ми, наприклад, виділяємо держава сьогодні таку категорію, як полоні. В полоні і хлопці, які пропали безвісті. Держава сьогодні, відхрещується. Не те, що відхрещується, ніяких виплат немає. От ми прийняли рішення, всі, хто сьогодні є пропавші безвісті, а на 95% це хлопці, які загинули, тому що є свідки, що він загинув, просто не можуть отримати тіло. Просто тіло не можуть отримати. Тобто ми теж родинам даємо цю одноразову допомогу для того, щоб допомогти. Тому ми стараємося, от, навіть там, де держава саме не закриває частинки, допомогти, прийти і допомогти, щоб людина відчувала. Ну, ніби дуже хотілося, я зараз апелюю і до голови адміністрації, і до голови обласної ради, щоб, можливо, ця програма була, бо ж все-таки перша, напевно, Івано-Франківська область, яка надавала допомогу бійцям УНУПА, так, тим старшим людям. Тобто це ж була програма. І цю програму можна елементарно зробити для сучасних людей, які є у нас і які воюють, знову ж таки, за нашу незалежність. Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть з нами по телефону. Ми вас будемо чудово чути. Слухаємо вас. Добрий вечір вам. Будь ласка, говоріть.
Чи чуєте ви нас? Бо ми вас чуємо. Будь ласка, говоріть. Так, я можу говорити. Прошу, будь ласка, говоріть, послухаємо вас. Дякую. Шановний пан... Алло? Так, шановний пане Марцинків. Ви дбаєте про воїнів, честь і хвала вам. Подбайте про їх матерів, а особливо про тих, кому 70+. Їх не так багато. Мій син в АТО, йому понад 50 років, мені 70+. Я фізично не можу стояти в чергах за допомогою. Донька моя інвалід другої групи, їй волонтери приносять додому допомогу. А і дуже гарно у ввічливій формі. Прошу, допоможіть мені. Мій телефон 068-458-84-63. З повагою, Оксана Харук. Добре, пані Оксано, зрозумію. Дякую, що ви потелефонували. Дякуємо за сина. Спасибі, пані Оксано. Ну, ось така, напевно, думка є щодо дійсно всієї Івано-Франківської області. Бо я думаю, що такі добрі справи, вони, напевно, будуть зразу ж таки підхоплені і Тернопільською, і Львівською. Це важливо, ці ініціативи я закликаю і закликав, до речі, на останніх зборах Асоціації міст України, щоб кожен подумав, підтримав такі ініціативи на себе на місцевому рівні. Насправді, ну, в Франківську багато населення і багато таких допомог, а у громаді... В громаді їх набагато менше, і, можливо, це невеликі такі вже і витрати. Вже не такі великі витрати, щоб допомогти. Тому, на жаль, це Франківську, там, умовно кажучи, 62 родини вже є загиблих з 24 лютого. Ще не забуваємо, що є ще було в АТО, 2014 року. 18 є родин пропавших безвісті. Тобто ми говоримо саме тим людям теж допомогти. Тому що кажу, 95% є свідки, є кримінальні справи відкриті, де хлопці-військовослужбовці кажуть, так, ми бачили, де як загинув, то це, але ми просто не могли забрати тіло. Або були шквальні обстріли, то було щось. Є певна частина вже в полоні, які ми точно знаємо, що вони в полоні, вони живі. Це азовці, це інші бійці, інших десятки, 10-ї гірсько-штурмової бригади, інших бригад. Тобто, і, на жаль, ці хлопці є теж в цьому напрямку, ну, важливо допомагати. Маємо телефонний дзвінок, будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо. Тільки, будь ласка, спілкуйтеся з нами по телефону. Слухаємо Доброго вас. Вечора, пане Мар. Добрий вечір. Перш за все, я хочу вам подякувати за вашу допомогу, за ваші пайочки, які ви нам виділяєте. Від імені, я собі дозволю всіх інвалідів, тому що це хоч маленьке, але є повага і все-таки допомога. Але не так без лоски дьогтю не входиться. Я вас дуже прошу, не кладіть ті відкриточки, деколи ті відкриточки з ліками святих, чи з хрестиком, не витрачайте гроші, тут дуже дорога поліграфія. Зрозуміло. Зекономте краще на якесь лікування і все-таки дякую, прийміться до уваги. І дуже-дуже вам вдячна від всіх нас, задоволених, бо війна всіх зачепила, а ви стараєтеся, і витримки вашій молодій команді. Бажаю успіху. Слава Україні! Героям слава! Дякую, спасибо. Врахуємо, але ще врахуйте, що в нас просто є член нашої партії, власник друкарні «Місто НВ», який нам вже роками, це не є, що там... Тобто це не ви не тратите на це кошти? Тобто це така спонсорська його допомога, і ми роками там вітаємо особливо людей золотого віку з днем народження, тому що зараз ще є допомога, тобто бо ми розуміємо, що в цей такий непростий час ми повинні якось людей підбадьорити, привітати, допомогти. Але я врахую, дякую за те, що телефонуєте. Дякую. Руслан Романовичу, давайте все-таки поговоримо всупереч, ну і навіть тим подіям, які в нас є, цим складним подіям військовим, в місті щось робиться. Давайте проаналізуємо цей тиждень, що вдалося зробити, де були якісь зроблені роботи по нашій господарці, так би мовити, по міській господарці. Тому що це теж важлива складова, щоб люди жили в комфорті і готувалися. Ми стараємося дещо, ну, якби, щоб місто все-таки змінювалося, робили. Якісь маленькі, дрібонькі речі. От, наприклад, на вулиці Гаркуші
Там був частина тротуару дуже в поганому стані, люди всі, хто з вокзалу йшли, ви знаєте, що минулого року ми там підрихтували проходи, там, ну, зробили то цей, і от кусочок там лишився, буквально цей тиждень там цей кусок зробили. Центральний двір Незалежності 36А, в самому центрі біля готелю «Надія», центральний двір, ну там ями були дійсно великі. Так, ми, може, не весь двір, але самий заїзд, проїзд і самі основні речі ми зробили для того, щоб люди могли, ну, себе почувати належним, нормальному стані. Дещо трошки далі, Коновальця 99, Коновальця 101, Сахарова 30 ми минулого року розпочали і зробили. Ну і лишилося фактично півдвора, ну, півдвора зробленого, пів не зроблено. Mm-hmm. Треба було доробити вже. Це не Сахарова, це, тобто це Сахарова, Коновальця, Ріхну, ну, самий двір. Зробили, доробляємо зараз. Люди вийшли, мешканці дуже, ну, що такий час непростий, все-таки щось те робиться і доробляємо. Доробляємо вулицю Цьоклера, навіть в вашому ефірі буквально півтора-два місяці тому дзвонили, так, що коли дороблять. То вже майже на виході, тобто Цьоклера і Котляревського, це по бюджету участі, ті дороги, які були розпочаті минулого року. Зараз ще в центрі пробуємо вирішити ту питання, де ми розрили площу Міцкевича, Лесі Українки. Це, ну, є проблема технологічна, бо там, якщо ви пам'ятаєте, гранітна бруківка. І це там, де ці ворота були в Івано-Франківщині? Це там, де ті ворота, і з другого боку, де зараз розкопка є. Тому хочемо і ворота ці доробити, щоб зробити... Якось облагородити ту частину. Так, облагородити цю частину. Знову ж таки, на Миколайчука доробляємо двір, який минулого року розпочали. Тут, знову ж таки, якщо пригадуєте, у нас 4 роки поспіль дзвонили люди, жінка дзвонила з Веселянок 35 тут на куті. Тобто теж робимо зараз той двір, благоустрій. Ну, тобто дещо, ну, якби відновилося. Це якщо взяти там центральна частина і наші двори. Дещо робимо і в сільській місцевості. В основному це сконцентруємо проїзд доріг, де їде громадський транспорт. Там, це Радче, чи це там інші села. Чи це, зараз... це з декількох причин, щоб і транспорт ламався. Просто транспорт шкода. Щоб не травмувався. Зараз, пам'ятаєте, люди зжалілися за Лучинецькі гори. Так, там вдалося зараз більшу частину заасфальтувати. Думаю, що в суботу дасть погода, нам уже той низ заасфальтувати. Ми, ну, хочемо, щоб цей проїзд був, тому що не тільки для відпочиваючих, не тільки для жителів Вовчинця, але ще й там Колодівка, Добровляни, Узин, вони всі їдуть тою дорогою до себе, до домівки. А тим більше йде справа до зими, і тут дуже важливо, щоб був проїзд. Ну і це небезпечно, по великому рахунку, так, проїзд. Тобто ми стараємося якісь такі в рамках поточного ремонту робити те, що можна скверик біля поліклініці на Довгий, тобто, знову таки зробили, і все це робиться в борт, тому що дуже багато, ну, по-перше, платежі не завжди проходять вчасно та через казначейство, по-друге, десь підрядники йдуть з розумінням. Ну і цей скверик на Довгий, він буде служити як для військовослужбовців, так і для мешканців мікрорайону. Сергій Романович, ми продовжимо цю тему, тому що, тобто, вона є важливою. Потрохи відновили роботи. Ясно, що це не буде, бо ми розуміємо, що війна і зараз інші пріоритети, але треба доробити ті об'єкти, які минулого року початі, ну і дати проїзд по місту, дати можливість, ну, якби... Ну, в будь-якому випадку, місто живе, воно існує, воно живе, воно розвивається, і треба щось докладати, щоб відчувався цей процес, так би мовити, розвитку. Ми маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, говоріть з нами по телефону, слухаємо вас. Даруйте, що трошки почекали. Алло. Слухаємо вас. Алло. Ми вас чуємо, говоріть, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Руслан Романович, так. Я мешканка будинку Коновальця 103. Так. Тут ви працюєте разом, ну, бригада працює в дворі з 99-го, 101-го. Тепер вони там закінчують і вже лишають наш двір такий, що там і діти до школи йдуть, і в садочок, і, а там як дощі підуть, там неможливо перейти біля 103-го. Ми знаємо, ми плануємо, але, ну, мусить певні процедури пройти. Я розумію, що сусідній двір, ну, якби доробляється, ясно, що сусідній теж хочеться. Ми постараємося, але, ну, врахуйте, що теж є можливості. Постарайтеся, щоб цієї осені нам зробити. Добре. Добре, я зрозумів. Завдання зрозумів.
Ну, хотілося б, щоб так одним таким помахом це все робилося. Так. Це було б чудово, але все-таки дійсно треба пам'ятати, що ми живемо. Постараємося, скажу складний так. Час. Складний час, і то надто складний час. Руслан Романовичу, знову ж таки, тема, яка є дуже важливою, і ми по сьогоднішній день не маємо чіткої відповіді по навчанню наших школярів, але вже десь ми приближаємося до того часу, коли необхідно вже в якимось чином, бо люди не встигнуть купити ранці, книжки, ручки і так далі. Хоча я жартую. Поки що ще до сих пір військово-цивільна адміністрація не дала перелік закладів, які можуть працювати, так? Які вони мають дати дозвіл на роботу. Так? Mm-hmm. Це їхні повноваження, вони мають це зробити. Тобто має бути папір, який дозволяє має бути папір, сказати, що, наприклад, в Франківську, а комісія вже два рази обійшла, от в Франківську може працювати такі-то заклади, так? Така-то кількість закладів може працювати в офлайн режимі. Далі є ще інші проблеми. Франківськ відрізняється від сільських шкіл певними кількістю учнів. Ну, наприклад, якщо в сільських школах там і 200 учнів, і 150, і 300 учнів, і 400 учнів, то в Франківську у нас сьогодні 19 шкіл, більше тисячі учнів у школах. Так? Mm-hmm. І сховища, укриття, ну, 300-400, найбільше сховище це на 800 дітей. Ну, відповідно, або двозмінне навчання робити, або трьохзмінне навчання робити, бо є школи, які по 2000 дітей, або перший, четвертий клас вчиться, п'ятий, одинадцятий в онлайн-режимі. Ну і знову ж таки, треба врахувати, що специфіка шкіл міста Франківська і специфіка шкіл, наприклад, Косівського, Верховинського району і ступінь безпеки, так? Угу. Ну, він є різний. Очевидно, так. У Франківську, ну, все-таки концентрація там, умовно кажучи. І небезпека є. Ну, чому? То треба... Ну, і вона є набагато більшою. Вона набагато більшою, думаю, тому ми це повинні теж враховувати. Тому очікуємо це рішення. Я переконаний, що здебільшого буде онлайн-навчання, тобто я виступаю за це, і змішане навчання. Тобто, коли перший, четвертий клас буде вчитися, а п'ятий, одинадцятий. І це не тому, що ми не хочемо, тому що є така... Ну, хоча ми, підсвідомо розуміємо, що треба дітям вчитися очно, фізично. Однозначно, так, але, якби це. Але ну, ми не розмістимо 2000 дітей, наприклад, сховище до 400. Ну, це, ну. Ну, і тут ще треба, напевно, сказати про те, що все-таки ми не знаємо, що в військах тих і друге, ми... на 24-те, як ми переживемо ці так, тижні. Так, і ми повинні, ну, якби подивитися, ми десь якось свідомо треба оце підважити. Ми не знаємо, що буде далі і, так, як які, будуть результати, які моменти є. Тобто мені хочеться, щоб офлайн навчання, бо діти все-таки вже третій рік будуть і навчаються в онлайн-режимі. Хоч є здобутки, хоч є, ми сьогодні там говоримо так, про те, що 18 дітей отримують премію від 15 до 9 тисяч гривень. Це 18 наших талановитих дітей, які здали мультитест на 600 балів, трошки нижче, до 584, це високі позначки. І ми маємо 18 дітей, і це немало та, для громади. І ми пишаємося тим, що у нас такі є талановиті діти. Але все рівно, ясно, що онлайн-навчання набагато гірше, ніж в офлайн-режимі. Тому працюємо, готуємо наші укриття, тут там, малюємо лінолеум, десь якісь можливості, каналізацію, туалет, ну, всі ті речі робимо. Тобто готуєтеся до того, так, щоб... Так, тому що ці укриття все рівно вони потрібні, так. Не потрібні, не знадобляться для цивільного населення та в разі якоїсь небезпеки. Крім того, потрібно ми не забувати, ну, що не за горами зима, яка буде дуже важка, і ми не знаємо, скільки буде внутрішньопереміщених осіб приїде до Івано-Франківська, та яка буде ситуація з опаленням, чи не будуть перебої з газом, з різних причин, диверсії, газопровід, цей. Тому це все ми повинні враховувати. Ми маємо телефонний дзвінок, а про це будемо говорити трішки згодом. Доброго вечора, ви на зв'язку, будь ласка, говоріть, якщо ви дивитеся. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Руслан Романович, це Вовчинець. Вовчинець? Дивіться, Вовчинець. Ага. Дуже добре ви робите асфальт до гори, на Колодівку ви їхали, на карту на долині, де ти робити. Так. Дуже добре. Але скажіть, будь ласка, а куди вода буде текти далі сюди на провулок Підгірний? Є нам Волотко, щось живете, Ну тут як душі не топиці. Ну то вже як Бог дасть, куди її потекти, наприклад. Ні, ну ми хочемо її зловити, не переживайте. Ми ж, бачите, низ не робимо поки що.
Тобто ми їх хочемо злити. Інше питання, що, на жаль, чомусь там кусок фоси зберігся, а другої частини фоси немає. Та? Тобто тут теж... Ну, там фоси все, вода тече, зробили ще стьох сюди на провулок під гірами. Ага. Ну, тут небагато це хотів, але ми не маємо куди. От, чи рано на роботу йдуть, чи до школи, чи то мусимо на дітей на плечах нести. Гумаки, дивіться, ми... один у нас йде в гумаках, другий... Ми подумаємо, як це вирішити цю проблему. Ну, ми подумаємо, щось зробити. Ви ж бачите, ми почали згори, тобто ми не чіпали низ, не чіпали цей, тому що, ну, фактично вода і так, ну, вона це. І ми там, ну, ми бачимо, куди. А от знизу ми хочемо ще попрацювати, щоб дійсно зробити. Зробити так, би вони не ходили в гумаках. Це дуже важливо. Ясно, що в ідеалі це треба там прокладати дощову каналізацію по всій периметрі цей. Але це мільйони гривень зараз, я зрозуміло, ніхто не... Ну, а там не можна ту канаву вирити, якщо навіть вона засипана? У нас більшість газів там паркан роблять... стоїть. Паркан, ну, стоїть. Там з двох сторін паркани, і канаву вже нема де вирити. Хіба це... Ну, то... Під парканом, так? Це, тому є такі нюанси, але ми вивчаємо, що зробити. Ми з майстрами от ходили, я був там позавчора, і дивилися, що можна зробити на низу. Нанизу. Як можна виправити те, що люди зробили недобре, так? Так, але я розумію, я буду старатися, щоб вирішити цю проблему. Повірте, я хочу, щоб, ну, це важливо, щоб тому, що всі так були, ну, якби задоволені, щоб ніхто не постраждав. Ні житель Вовчинець, ні житель Колодівки, ні та людина, яка буде їхати на Вовчинецькі гори, аби там так тільки спокійно і тихо себе поводила. Тому що, ну, так. Це, я про це дуже прекрасно розумію і, повірте, цю відповідальність розумію. Дякую, Руслан Романович, і дякую вам, що ви телефонуєте і переживаєте, тому що це теж дуже важливо. Це є будівництво такого громадянського суспільства, яке щось хоче вимагати, до чогось долучається і, по великому рахунку, не байдуже і немає такої мовчазної згоди, що влада от зробила і все. Це дуже добре. Дякую, Руслан Романович, що маєте відповіді на всі запитання, відверто кажучи. Я не зауважував тих от моментів, як їхав туди на Вовчинецькі гори. Там виявляється, дійсно, куди та вода має тікати, куди вона має бігти. Добре. Дивіться, продовжуємо нашу тему, тому що, ну, тема все-таки зими дуже багато. Після вас, після тих застережень, що зима буде складною, бачу, вже львівський міський голова, тернопільський, всі починають про це говорити. І очевидно, що це зрозуміла річ. А мене цікавить, чи є взагалі в нас якась, Руслан Романович, на рівні, ну, країни, мабуть, ні, а на рівні області якась стратегія, яким чином ми маємо рухатися в цей час? Тому що в горах дерево, я не знаю, там вже ціни захмарні, там вже більше, напевно, вже доходить за кубік до $100. Тобто, от ми маємо якусь стратегію, як ми маємо рухатися? Ну, це треба питати в області, але в місті, я розумію. 75%, я мав розмову з Стефанчуком, головою асоціації. Котелень на дровах. І в кінці, якщо це, ну, ці ціни підуть такими темпами догори, то я думаю, що ті котельні не будуть добре гріти. Ну, тут питання навіть не стільки гріти, а в наявності. Та, так, навіть забезпечити на бодай хоч на 3 місяці. Це теж питання. Я не знаю, як по цілій області, та, угу. Бо Франківську це достатньо великий виклик, тому що якщо ще в своїй приватному помешканні, ти ще якось можеш там буржуйку, такі речі, а уявіть собі десятиповерховий будинок і електричні прилади не витримують. Хіба дві квартири там на під'їзд, де збираємося і живемо, умовно кажучи, так. Ну, якщо немає... Ну, дай Бог милує, щоб не до того, ну, дійшли. Умовно кажучи, так. Тобто, ну, тобто такі... електропостачання може не витримати навантаження. Тому ми говоримо про те, що всі заклади там освітні, всі заклади культури, всі заклади, щоб вони могли, ну, мати генератори, мати електрику, і ми з електриками проводимо, щоб ми могли нам забезпечити, умовно кажучи, якщо там, ну, не дай Боже, перебої. Тобто ми можемо запастися якимось пальним для того, щоб запустити генератори. Так, для того, щоб ми це зробили, щоб люди там могли з дітьми там мешкати певний період часу, поки, наприклад, чи ремонтні бригади, чи інша ситуація, так? Ну, я знаю, що на виконкомі чи на якийсь нарад ви вже дали доручення, щоб забезпечити. Так, ми працюємо над цим, щоб це не було, знаєте, так, як у нас
люблять. Та, там, тобто зима прийшла. Зима так, прийшла і все, а ми кажемо, газу нема. А що не попереджали? Ну так всі стало. Тобто треба підготуватися. Хай краще цей сценарій не буде. Цей другий сценарій. Давайте врахуємо. Все добре. Ми готуємося дійсно опалення. Хтось переходить на індивідуальне опалення тощо. Другий сценарій. Приїжджає велика кількість людей. А чого приїжджає велика кількість? Вимушено переміщені. Харків, наприклад, система опалення. Неможливо поставити Нікополь, неможливо Запоріжжя, неможливо, умовно кажучи, Миколаїв, неможливо, неможливо великі міста. Ще літом, ще куди не йшло. Та? А коли немає можливості, то частина людей приїде. Де їх розміщати велику кількість? Добре, якщо вони в села попадуть, то очевидно, що там є якісь дрова, так як ми говоримо, а приїдуть вони сюди. Очевидно, що мають бути школи, якісь великі приміщення, які мають бути обігріті. Тому ми, ми повинні ці речі прогнозувати і готувати. Випрацювати якусь стратегію цих речей, цього, слава Богу. Чого поставимо це в склади, хай собі стоїть, нічого не пропаде, хлопцям потім відправимо генератори, точно необхідні, воно не пропаде. Та? Але ми маємо проговорювати, ми маємо декілька кроків говорити, звертатися до мешканців, тому що ми не застраховуємо, ми країна, яка в війні. І вибачте, хтось мені там розказує, каже, що це неможливо, і там це... Я вам хочу сказати, до 24 лютого війна теж всім розказували, що повномасштабної війни, що це неможливо. Так само, коли мені кажуть, що неможливо, що не буде газу, газопостачання, можуть бути перебої, все можливо. Все можливо. Не дай Боже, якась труба буде перебита і все, ми маємо на декілька тижнів проблеми. Поки поремонтувати, поки те все. Тому ми повинні бути готові. Я не кажу на 100% завжди, ти не передбачиш цього, але бодай би якісь сценарії мають бути. Хтось поїде в село, так? Хтось поїде. Закриє квартиру, поїде, але ж не всі. Так, не всі мають село, не всі можуть десь поїхати до когось знайомих, близьких, а ще треба врахувати, що у нас безліч людей, які старенького віку, які взагалі, можливо, не рухаються, тільки по хаті ходять. Тобто вони можуть бути взагалі в такому стані ризику. Ми маємо телефонний дзвінок, якщо я не помиляюсь, підскажіть мені. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, бо ви вже на зв'язку. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, пане Руслане, прошу, слухаю. Таке питання. Один час піднімали питання на рахунок того, що коли автобуси, тролейбуси йдуть, це під час тривоги, щоб їх не зупиняли і їхали на останню зупинку. Угу. Чому зараз такого немає? Дали вказівку відмінити це все. Чому це? Тому що люди збираються, в одному місці чекають. Це якраз небезпечно, я рахую, що це купчення народу і... Чому ми, це ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо. Ми діємо в межах тих регламентів, які нам дає Служба безпеки України і військові. Те, що приватні перевізники цього не дотримуються, це... Напевно, проблема і Їхня відповідальність. Та наші комунальні діють в межах тих вимог, які є. На жаль, що показало інші міста, та не Франківськ, та ж сама Вінниця, те ж саме, я вже не кажу Миколаїв, Харків, що прильоти, якщо це вони відбуваються і люди є в тролейбусі чи в автобусі, то більша смертність, ніж люди, скажімо, на відкритому. Навіть повітря, якщо вони не пішли, наприклад, в сховище, а на відкритому вони хоча б мають час і можливість розосередитися. Або лягти на землю. Якщо в автобусі, то все, в автобус прилетіло і ніхто там не... Навіть поруч з автобусом. Давайте все-таки логічно мислити. Якщо люди підняті на автобусі на метр висоти, сидять на кріслах... Нам здається, що це неможливо, так. І Франківська це не стосується. Але хочу сказати, Київ таки прийняв рішення, і інші міста поприймали такі рішення. Я ще раз, я не коментую, тому що приватники, вони діють на свій страх і ризик. Але чи хоче сьогодні відповідати там комунальне підприємство за такі речі? Є режим, тут нічого страшного немає. Є тривога, відповідно на неї треба реагувати. І тривога є для того, щоб реагувати. Я ще раз кажу. Ми просто не усвідомлюємо всю небезпеку, яка може бути з повітряної тривоги. Слава Богу, останнім часом
прильотів по Івано-Франківську немає. Але це слава Богу, і дійсно, ну, завдяки Богові і Збройним силам України, що попереджають ці речі. Але я хочу закликати з розумінням поставитися. Якщо вас просять, що є повітряна тривога, будь ласка, реагуйте на неї. Якщо вас просять з транспорту покинути, будь ласка, реагуйте. Оце ж не означає, що люди вийшли з автобуса і стали на автобусній чекають. Так. Люди можуть відійти на декілька метрів, сховатися за деревом, зайти в магазин, в приміщення. Ну, ці речі, ну, це елементарні речі, тому що, ну, якщо людина впаде на землю, то вона має шанс спастися від вибуху. Якщо ж вона буде сидіти в кріслі в автобусі, немає шансів себе зберегти. Просто подумайте логічно і все, і не виникне більше жодних запитань. Я так думаю, я більш впевнений, що так воно і є. Я особливо зараз закликаю реагувати до Дня Незалежності. Ми знаємо, що не одні засоби підтягнув ворог, тобто і все може бути. Реагуйте на повітряні тривоги, особливо зараз, в часі відзначення відновлення української державності, незалежності. Хотів би сказати, те, що найбільше дратує Путіна. Нагадую, ну, з 14-го року, той ж самий Іловайськ, коли відбувався, та коли Росія там вступила у цей, то для неї це і подразник. І тому, якщо їй не вдається завдяки нашим хлопцям десь отримати такі гучні перемоги, угу, на полі бою, то вони, ну, будуть використовувати це по цивільному населенню. Вчора, ви знаєте, в Харкові гуртожиток, де жили люди з вадами слухового апарату, вони просто тупо попали у цей гуртожиток. Хоча зрозуміло, що це ніякий не військовий об'єкт, це було зрозуміло, які люди там живуть, і напевно їхня розвідка працювала. Але це була така, ну, показова, ну, річ. Тому будьмо, ну, все-таки безпечні. Якщо є ця повітряна тривога, то відповідно треба реагувати. Дякую. Я думаю, що наші глядачі це розуміють. І хоча, судячи з того, коли ми там в центральній частині міста і йдуть, є тривога, люди просто собі гуляють, ну, даруйте, але це є безпека вашого і нашого життя, і тут треба реагувати. Ми маємо телефонний дзвінок, давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора. Будь ласка, передзвоніть, даруйте, що трішки почекали, бачу, зірвався телефонний дзвінок. Руслане Романовичу, знаю, що на нарадах проводяться багато, дається вказівок, і багато роботи проводиться і в цих місцях, де можна захиститися від бомбових нальотів, так? Що вдалося за цей тиждень зробити? Скільки? Бо дуже багато, я знаю, проблем є в тому, що не комунальної власності ці приміщення, тобто ці укриття, де приблизно 20% тільки в комунальній власності. Всі, тобто, решта 80%. Яким чином це питання вирішується? Ми постійно проговоримо з тими організаціями, які є, чи це промислові підприємства, чи це інші колишні державні підприємства, чи, тобто, ми постійно якби моніторимо. Плюс ми постійно там забудівниками проговорюємо питання, тому що дуже багато відкрилося таких уже паркінгів для них, щоб вони використовувалися як сховище. Та. Тому ми це пропрацьовуємо, ці питання. Кількість цих сховищ росте. Там, на Позитроні відновили, на Карпатах велике сховище. Ну, то багато вже речей, які проведені. Ну, навіть є зараз можливість побачити це на картах, це теж дуже і добре. І в будинках, ну, приводиться до належності укриття, та ми говоримо про саме елементарне сховище, та, яке може частково там врятувати, якщо не дай Боже якась будуть прильоти. Тому ми працюємо над цим постійно, якби моніторимо, постійно допомагаємо. Провели нараду з головами ОСББ, з всіма управителями. Були такі безхозні будинки, там безхозні, зараз їх дали в управління комунального підприємства. А з тими будинками, яких дуже низенькі підвальні приміщення, тобто є можливість якось вкопатися або щось зробити подібне? Ми прораховуємо, тому що по кожному будинку є якісь певні моменти. У нас таке по дитячих садочках, по деяких школах є. Тобто, дуже низенькі, є якісь дуже низькі приміщення, так? Було таке, що ми в одному почали копати, то а там якби конструктив трошки інший, там прийшлося залишити це. Тут все-таки
треба постійно радитися з фахівцями, щоб не наробити. Бо можуть бути навіть фундаменти не такі вже високі, які потрібні. Так. Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте продовжимо. Тому ця робота проводиться, але тут важливо, щоб кожен житель того чи іншого будинку чи того підприємства теж включився в цю роботу. Розумів, що це вже надовго, розумієте, і це треба, щоб воно було постійно, знаєте, просушене, постійно було в належному стані. І збережений, будемо говорити так. Доброго вечора, ви є на зв'язку. Будь ласка, говоріть з нами, якщо ви з нами хочете спілкуватись. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Руслан Романович, це мешканці будинку 62, Молодіжна. Молодіжна, так. Між садиком Зернятко і будинок, там виїжджає мусорні машини. Там такі ями повивалися, що мусорні чуть не перевертаються. Молодіжна 62, може, так? Так, хоча б засипали якимось гравієм там. Добре, я подивлюся. Молодіжна 62, записав. 62, так. Угу. Дякую. Записав, подивлюся, що би зробити. Руслан Романович, і питання, яке можливо на завершення, але воно дуже важливе. Як ми будемо святкувати День Незалежності? Ми не будемо святкувати, ми будемо відзначати, так? Так. Це буде підняття прапора традиційно на Вічовому Майдані. Але не будемо закликати велику кількість людей. Це буде молитва на всіх могилах наших героїв, тому що могили в меморіальному сквері, могили по всіх цвинтарях, тому могили національно-визвольної боротьби теж в кожному селі, в кожному мікрорайоні фактично є. Біля пам'яті. Які треба привести до порядку, так очевидно. Вони, ми цю роботу проводимо. Дуже важливо ще також пам'ятати і фінансово підтримати. Наприклад, ми більше тисячі зараз допомог. Політв'язні, репресовані, інваліди війни теперішньої, тобто родини загиблих. Всі, увага, родини загиблих, там, учасників бойових дій Афганістану, теж ми не забуваємо, тому що ми повинні теж пам'ятати. Ну і там не тільки Афганістану, там ще багато інших. Там і багато інших тих гарячих точок. Тобто ми стараємося допомагати. Також виплати від 500 до 1000 гривень теж. Це і репресовані, і політв'язні, і по 2000 ветеранам УНУПА. Тобто ми стараємося. Їх вже не дуже багато, їх десяток лишився у місті, тому що це люди вже старшого віку. Ми також таку зробили пам'ятний відзнаку, і вперше відзнаки будемо вручати на День Незалежності. Це такі події, 80 років створення Української повстанської армії. Ці відзнаки будемо військовим і тим, хто причетність ще до національно-визвольної боротьби. І почнемо з сотеного Кривоноса, бо це єдиний, один із останніх, напевно, живих сьогодні командирів УПА. Тому я в понеділок від імені громади поїду в Коломию, там вручу цю нагороду. Тому що Симчич завжди такий націоналіст, твердий, який три терміни фактично відсидів та і не зламався, і завжди підтримував націоналістів, завжди був такий як це має бути. Тому як кремінь, як кажуть, так. Тому багато якихось таких от речей. Тобто ми не святкуємо, але відзначаємо. Звісно, святкувати будемо після перемоги. Тоді будемо святкувати. І треба бути максимально безпечним, тому що дійсно ворог готує якісь провокації на цю дату. Тому я ще раз хочу закликати, щоб ми максимально були уважні і слухали ті команди, які поступають від військових, від Служби безпеки, щоб ми враховували. А може і поїхали до батьків, до близьких, до рідних. Тому трішки роз'їхалися з центральної частини. Тому області. Не забуваємо, що краще, знаєте, безпека краще зараз в такій ситуації. Руслане Романовичу, що би вам ще хотіли сказати? Можливо, я якісь речі не знаю, можливо, десь вони пройшли мимо вуст, але що би хотіли сказати? І, можливо, є якесь повідомлення. Я ще хочу нагадати про курси української мови. Будь ласка, записуйтесь, якщо нас бачать внутрішньопереміщені особи, або хто хоче. Це можна записатись за телефоном 068-051-77-99. А також нагадати, що Івано-Франківський міський центр зайнятості сьогодні надає можливість проробити. Шукають в першу чергу офіціантів, адміністраторів, бухгалтерів, вантажників, водіїв, кухарів, листонож, лікарів, майстрів, пекарів, фармацевтів та водолазів. Повний перелік є на моїй фейсбук-сторінці, і телефони 51 10 47, 54 70 47.
Також ми працюємо далі, то наша програма «Закордонні наші міста» приймають дітей. Цього тижня поїхало 31 дитина сирота і 15 їхніх опікунів. Тобто ми продовжуємо цю програму допомоги відповідно тим, хто потребує, діткам родин загиблих, діткам учасників бойових дій. І тобто, цей раз куди дітки поїхали? Варшаву. Тобто і ще зараз знову їдуть в Люблін. Буквально завтра чергова наша кількість їде в Люблін. Крім того, я закликаю допомагати різні ініціативи. Наприклад, ми дуже співпрацюємо з ЮНІСЕФом. І зараз в рамках цього проєкту «Співдія заради дітей» на щодня фактично 60 дітей відвідує, тобто ми продовжуємо такі таборування, такі невеликі. І дуже дякую їм за підтримку цього проєкту, де 60 дітей, причому так цікаво, 30 дітей франківських, 30 дітей внутрішньопереміщених. Ось такий хороший досвід обміну цієї інформації. Про 18 дітей ми вже сказали. Ну і ще раз нагадаю, я закликаю переходити на індивідуальне опалення в районі, де обслуговує котельня індустріальна, ми даємо по 13 тисяч гривень на купівлю котла. Будь ласка, подавайте ці документи в Центр надання адміністративних послуг, ну і відповідно робота триває. Ну і крім того, з понеділка, як ми обіцяли, запустили маршрути сільські, в тому числі в набережну з двох сторін, тобто ми обіцянку виконуємо і будемо старатися, щоб все-таки цього року ще 10 автобусів докупити і ті маршрути, які ви говорили, чи ті напрямки десь підсилити і відповідно зробити. Оксана Романовичу, сьогодні мав розмову з Оксаною Савчук. В неї дуже така цікавий законопроект. Вона є одним із співавторів про ідентичність. Там йде мова про можливість робити програми такі, які стосуються, можливо, патріотизму, можливо, тобто річ, яка, мабуть, дуже важлива. Можливо, це взагалі розглянути на Асоціації міст України, щоб була підтримка всіх депутатів, щоб такі ініціативи цікаві, вони були дійсно. Обов'язково, ми минулої п'ятниці збиралися, всі голови громад, я хочу сказати, що я маю велику честь очолювати Асоціацію міст України в Івано-Франківській області, де входять всі громади, і у нас дуже активно відбувалася дискусія з народними депутатами. Ми закликали і просто казали, що це не можна, наприклад, приймати такі закони. Був представник, голова підкомітету місцевого самоврядування Віталій Безгін, депутат Верховної Ради. Ну такі, напевно, такі зустрічі вони дають ефект. Є спілкування, є розуміння, ми постійно тиснемо, відстоюємо місцеве самоврядування. І дуже важливо, що все-таки є можливості переконувати в тому числі ті чи інші законопроекти. Ну так, щоб вони... про лісові господарства був законопроєкт, який хотіли його протягнути. І його, до речі, Верховна Рада відхилила. Так, на час військового стану і рік після того. І ми, бачите, дуже добре спрацювали всі. Не все вдається, але багато що вдається відстояти. Це дуже важливо. Це, до речі, дуже важливо, щоб так збиратися і дійсно переконувати, бо можливо десь хтось з поспіхом, продумавши, піднімає чи там голосує за такі законопроекти. Руслан Романович, дякую вам за наш ефір. Спасибі за працю. Ну і до нових зустрічей. Нашим глядачам теж велике спасибі. Слава Україні! Героям слава!